Молодь, сестри, браття, ще браття є місця. Будь ласка, пройдіть ще. Чекаю ще вас хвилину. Пройдіть, будь ласка, сестри, молоді, підростки, молодіж. Пройдіть, займіть місця тут на нашій стороні, біля служителів. Тому що взаді людей дуже багато. Поважайте тих, хто знаходиться взаді, хто не має місця. Будь ласка, пройдіть, займіть місця на ваше місце, ашери посадять людей, які знаходяться там в вестибюлі. Молодь, будь ласка, я вас чекаю. Ліве крило, сестри, давайте, давайте. Проходьте, проходьте, будь ласка. Будьте послушні. Проходьте, займіть тут місце. Дітей не гарно садити, діти можуть крутитися. А ви заходьте, займайте місце. Ви себе гарно ведете, будь ласка. Сестри, сюди на наше крило, будь ласка, проходьте. Проходьте сюди. Сестри, ще проходьте. Бачите, на ваше місце зразу заходять люди із вестибюля. Будь ласка, молодіж. Молоді сестри, будь ласка, пройдіть ще займіть. Вітаю вас, дорога церква, іменем Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю читати місце писання, післання святого апостола Павла до Філіппіян, другий розділ з першого вірша і нижче. Отож, коли є у Христі якась заохота, коли є яка потіха любові, коли є спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливісти, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій покорі, не вважав за захват бути Богові рівний, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд людини, вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед іменем Ісусовим клонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Слава нашому Богу! Апостол Павло закликав Філіппіанську церкву до смиріння, до послуху, до любові, до єдності. Але як досягнути того при своїх характерах? І він каже: беріть приклад із Христа, який був на небі, мав образ Божий, був Богом. Але він смирив себе. Він став подібний до раба, взяв на себе вигляд людини і був покірний Небесному Отцю до смерті і смертні хресної. І Бог повищив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я. І навіть по сьогоднішній день, більше як десь 2000 років, коли написано це місце писання, не появлялося імені подобного до імені Ісуса Христа.
І написано, перед іменем Ісуса преклониться всякої коліно небесних, тобто ангели, архангели, херовіми, серафіми. Перед іменем Ісуса поклониться кожне коліно земних, тобто люди. І як добре, коли людина добровільно поклоняється перед ним, як ми робимо сьогодні. Але прийде час, перед судом кожне коліно вклониться йому, і ті, які його не визнавали, але користі їм це не принесе. А для нас це є благословення, що ми поклоняємося перед ним добровільно. Перед ним поклониться і коліно преісподньої кожної. Я думаю, мова йде про демонічний світ. Поклоняться, визнають його, але користі їм не буде, тому що будуть кинуті в озеро огнене. Але ми сьогодні добровільно поклоняємося перед нашим Господом. Слава йому! І тому я ще раз закликаю нас сьогодні встати на наші ноги і прославити ім'я нашого Господа. Славний, благословенний, ми дякуємо тобі за твою любов. Ми славимо ім'я святе твоє, поклоняємося перед тобою, святий, достойний, благословенний Господь. Алілуя тобі, слава тобі. Алілуя тобі, слава тобі, алілуя тобі, славний, благословенний, чудний, дивний, величний, благословенний Господь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде прославлено Твоє святе, благословенне ім'я. Наш благословенний Господь, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який Ти нам дав. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в цей недільний ранковий час ми зібралися у Твоєму домі, у домі молитви, щоб поклонитися Тобі, щоб прославити Твоє святе ім'я. Щоб бути в Твоїй присутності, хоча, Господи, ми постійно є у Твоїй присутності. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Святим Духом Ти поселився у наше серце. І ми є Твої, ми є захищені з Тобою, і нам є добре з Тобою, Господь. Слава Тобі, Господь, що Ти відкрився нам. Слава Тобі, Господь, що Ти відкрився колись нашим батькам, нашим дідам. Слава Тобі, Господь, що Ти записав наші імена в книзі життя, зробив нас своїми дітьми. І це не наша заслуга, це Твоя заслуга на Голгофському хресті. Це Твоя заслуга через перемогу, Господь, через воскресіння із мертвих. І ми дякуємо Тобі. І сьогодні, Господь, вірою, ми приймаємо всі благословіння Твої, які Ти звершив для нас. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе благослови це служіння. Хай благодать Духа Святого діє на цьому місці. Ми молимо Тебе, Господь, приготов наші серця для прийняття Слова Твого, яке Ти приготовив через наших братів-проповідників, які будуть служити. Віжми їхні уста в уділ, Господь, щоб донести волю Твою, донести істину Твою, донести благодать Твою, Господь, до народа Твого. Прийми наш спів, прийми наше поклоніння, прийми наше прославлення, прийми наш спів, Господь, прийми наші прохання, прийми все, Господь, що ми приносимо перед лицем Твоїм. Хай через наше служіння святиться ім'я Твоє, хай буде прославлено, хай буде піднесено Твоє ім'я, ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Перед початком цього ранкового недільного зібрання всі загальним співом будемо співати псалом. Брате, знову нагадай про святу любов.
Дорогі брати і сестри, дорога церква, давайте скажемо слава нашому Господу. І ось цей псалом немов би обращається сьогодні якби до мене, до першого проповідника. Брате, знову нагадай, про що нагадати? Про любов нашого Господа Ісуса Христа, яку Він проявив до кожного із нас. Слава Богу, що ми є сьогодні в Домі Божому. І серце наше нехай сьогодні наповниться радістю, уста наші хай наповняться хвалою для нашого Господа. Для хористів у 70-му псалмі написано, що каже: «Радуюсь, радуються мої уста, коли я співаю для Господа». І разом з тим каже: «Душа моя радіє, яку ти ізбавив». Господь нас ізбавив від вічної погибелі, від цього світу. І ми є сьогодні в Домі Божому спасені нашим Господом. І ще раз кажемо: слава нашому Господу. Іоанн каже такі слова у першій голові. Йому каже: «Возлюбившому нас і омившому нас від гріхов наших кров'ю своєю, і соділавши нас царами і священниками Богу й Отцу своєму, слава і держава во віки. Амінь». Браття і сестри, нашому Господу належить слава. Іоанн пише в тій же главі далі, коли він написано був в духі, в день воскресний, і він ззаду себе почув голос, сильний голос, як трубний, і він оглянувся, щоб побачити, хто до нього говорить, і він побачив ось того, з яким на землі жив, ходив разом, приклоняв свою голову до груді його, бачив ось ту славу, коли Христос преображався ось там на горі. Але він побачив цей день більшу ось ту славу, в тій всій славі, в тій всій красі. І там він описує, який Христос був, які його волоси, голос, ноги, одежа. І він, коли це все побачив, то каже: «Я впав, як мертвий». Але Господь коснувся його і каже: «Не бійся, я є перший і я є останній, і я живий, і був мертвий, і се жив во віки віков». Алілуя, слава нашому Господу, брати і сестри. І я хотів би ще вас сьогодні привітати, що наш Господь був мертвий, але є сьогодні живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я буду читати коротко Слово Боже, і ми будемо молитись до нашого Господа. Бо сьогодні ми маємо і молитву над дітьми, ще другі справи, і тому хай Господь все устроїть і благословить. Євангелія Іоанна, 17 глава, із молитви нашого Господа читаю такі слова: «Я прославив тебя на землі, совершив діло, которое ти поручив мне исполнить. І нині прослав мене ти, Отче, у тебя самого славою, которую я имел у тебя прежде бытия мира. Я прославил тебя на земле, совершил дело, которое ты поручил мне исполнить». И читаю с Деяния апостолов, 26 глава, где апостол Павло стоит перед царом Агрипою і каже такі слова: «Но получив помощь від Бога, я до сьогодні стою, свідетельствую я малому і великому, нічого не говоря, кроме того, о чому пророки і Моїсей говорили, що это буде, що буде, то есть, що Христос имел пострадать і восстав перший із мертвих, возвестить свет народу иудейскому и язычникам». Слава Богу! Брати і сестри, Господь перед своєю смертю, перед своїм страданням совершав ось таку молитву. А перед тим він каже такі слова: «Я прийшов на цю землю, щоб виконати не свою волю, а волю пославшого мене Отця, який послав на цю землю». Для чого?
що всякий, хто буде вірувати в Ісуса Христа як Сина Божого, щоб мав життя вічне. І я його, каже, воскрешу в останній день. І ось настав той момент в житті нашого Господа Ісуса Христа. Перед ним ось страдання. І він молиться в цій молитві: Господи, я прославив тебе на цій землі. Я виконав ось все те, що ти мені поручив. Браття мої і сестри, наш Господь, коли ми читаємо там Ісаї, це в 5 главі, то Господь каже, що я ще не зробив для виноградника мого, щоб він приносив добрі плоди. І сьогодні, браття і сестри, стоїть теж питання таке, що Господь, прийшовши на цю землю, не зробив для людей, які живуть на цій землі? Що Господь ще не зробив для нас сьогодні, щоб ми мали життя вічне з нашим Господом? Він прийшов, оставив славу неба, взяв плоть людини, став як людина на цій землі, ходив, робив людям добро, ісцеляв, воскрешав, годував людей, а його ненавиділи, його гнали, його хотіли побити. Браття мої і сестри, і це все для того, щоб я сьогодні і ви знаходились в Домі Божому. І це все для того, щоб ми сьогодні були в одній сім'ї, в одному тілі нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми були з вами сьогодні в церкві, щоб ми мали вічне життя. Господь усе зробив. Браття і сестри, він зробив, і вже коли віддав останній подих свого життя на Христі Голгофі, то сказав: «Совершилось». Слава нашому Господу, що совершилося ось це є спасіння наше, за яке заплатив таку велику ціну наш Господь, браття і сестри. І ось уже апостол Павел стоїть перед царом Агрипою. Апостол Павел не був ось тим таким прямим свідком ось тих всіх собитій, які совершалися з Ісусом Христом. Але ми сьогодні, знаходячися, браття і сестри, в Домі Господньому, ми віримо все те, що написано, що писали євангелісти, ось ті, які вони самі про себе пишуть, що ми це все бачили, ми з ним їли, ми з ним ходили, вони бачили всі ці діла, і вони все це описують. Сьогодні євангелісти, ми це читаємо, і ми його очима своїми ніхто з нас не бачив, але ми сьогодні це все приймаємо нашою вірою. Браття і сестри, скільки сьогодні на цій землі є релігій? Дуже багато. І кожна релігія ісповідує якогось свого Бога. Але ні одна релігія не ісповідує, що їхній Бог умер і воскрес. Браття і сестри, але наш Бог є живий. Він був мертвий, але жив у віки віков. Тільки ми, християни, ісповідуємо, що наш Господь умер, але Він воскрес, первенець із умерших. Слава нашому Господу! І про це апостол Павел, він свідкував перед царем, що я, каже, нічого, стою, каже, день і ні. Зараз я ще раз. Но получив помощь, до сьогодня, каже, свідетельствую малому і великому, нічого не говоря, кроме того, о чому пророки і Мойсей говорили, що це буде. Тобто, що Христос мав пострадати, умерти і воскреснути, браття і сестри, і дати надіжду не тільки для єврейського народу, а й для нас, язичників. Браття і сестри, Господь Ісус Христос, і це, коли ми читаємо, тому апостол Павло, він це говорив, бо він був, як ми кажемо, грамотний чоловік, і він ісследував всі ці пророчества. І він на основанні ось цих пророчеств доказував, що Христос є Месія, що Христос є Бог, що Христос умер і воскрес. І коли ми читаємо навіть одне таке із пророчеств на Пасху, його брат один читав цілість, Псалом цей 15-й, і там написано, що ти не оставиш душі моєї в аді і не даш святому твоєму увидіть тлєніє.
І це сталося, браття і сестри. Це пророчество сповнилось. І ці всі пророчества, про які каже апостол Павел, які він іслідував, можна почати від самого Биття, від перших глав, і продовжувати аж до нового заповіту, які були сказані про нашого Господа. Вони всі виконалися в Ісусі Христі. І ми сьогодні про все читаємо, слухаємо, і все це приймаємо вірою. Браття і сестри, коли Христос вознісся від цієї землі, то Він поручив ось цю справу спасіння продовжувати для своїх учнів. І вони це робили, коли отримали Дух Святий, вони стали свідками від Єрусалима і по всій землі. І ми сьогодні є з вами щасливі і благодарні нашому Господу, що ось це спасіння і в свій час достигло ось наших країв, достигло кожного того города, де хто жив, кожного села, в якому ми проживали. Це благодаря нашому Господу Ісусу Христу, що Він послав учні. Учні проповідували, організовувалися ось ці церкви, люди вірували в те і далі несли ось цю вістку спасіння. І ми сьогодні благодарні нашому Господу Ісусу Христу за те, що ми є спасені нашим Господом. Браті і сестри, ми зараз будемо совершати нашу молитву, молитись до нашого Господа, будемо дякувати. Ви знаєте, хто пам'ятає, понеділок, кажеться, ввечері у нас був один брат з Києва, Міша його звати. Він не проповідував, але свідкував про свою роботу. І коли його запитали в братській кімнаті, один брат, скажи, пожалуйста, як справи на Україні? А він сказав, у нас добре. Але брат каже, ну а там же війна. А він каже, а там, де війна, там недобре. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися. І ми будемо дякувати нашого Господа, що в нас все добре. Що ми лягаємо спокійно, встаємо спокійно, що в нас нема війни, що в нас є що їсти. В нас все є, нас всім Господь благословив і все нам дав. Нам є за що дякувати, але будемо і молитись за тих, в кого недобре, за нашу Україну. І може хтось якісь переживання має в сім'ї, за своїх дітей чи за щось інше. То пам'ятайте, що якщо недобре, то в нас сьогодні є добрий наш Господь. Слава нашому Господу. Один брат сказав, каже, якщо у вас немає за що дякувати, ви просіть благословіння. Браття і сестри, я не знаю, що брат, може він якесь об'яснення має, ну, своє на ці слова, але я сидів і думав, Господі, дивлячись на своє життя, неужелі я не маю за що тебе дякувати? І я думаю, неужелі є в церкві люди такі, які не мають за що дякувати? Брати і сестри, якби я думаю, зараз сказав, підніміть руки, хто не має за що дякувати, не знайшлося б таких, бо нам є за що дякувати. За все, що для нас зробив Господь, його сьогодні всього не можна переказати. Але Він нас освободив від наших гріхів, я казав в началі. Омив нас кров'ю своєю святою. Дав нам хліб і до хліба. Дав нам життя, що ми просто живемо на цьому світі, дихаємо воздухом, ходимо по цій землі. І тому, брати мої сестри, як будемо склоняти коліна, подякуємо нашого Господа за ті милості, які явив до нас. Коли їдете в машині, дякуйте Господа, що з вами ангел-хранитель Його. Коли ви лежите на своїх постелях, дякуйте за це Господа. Браття і сестри, можна дуже багато було б говорити, за що ми маємо дякувати. Браття і сестри, тому ми зараз склонимо наші коліна і подякуємо нашого Господа за все, що Він зробив для нас, браття і сестри, чого ми не заслужили, чого ми не бачили і не чули, не бачили тої слави, яку бачив Іван. Але сьогодні ми живою вірою приймаємо це серце, наше серце, і наша віра нас веде до неба. І хай Господь кожному із нас поможе дойти і зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом. Я не читаю того стишка, він в молитві сказав, Господь каже, Господі або Отче, моє бажання, ось таке своїми словами кажу, я хочу, щоб ти,
яких ти мені дав, за яких я заплатив дорогу ціну, викупив їх, щоб вони були зі мною там в небі, бачили ось ту славу, яку ти дав мені. Це таке бажання нашого Господа Ісуса Христа. І, браття і сестри, наша віра хай веде нас до неба, щоб ми побачили нашого Господа в славі, в красі, побачили всю ту славу, і не тільки побачили, а жили вічно з нашим Господом Ісусом Христом. Склоняємо коліна і молимося. Амінь. Алілуя, слава тобі. Алілуя, слава тобі. Алілуя, слава тобі, наш добрий Господь. Алілуя, слава тобі, наш добрий Господь. Слава тобі, вічний Создателю. Слава тобі, вічний Господь Бог. Алілуя, ми поклоняємося тобі, віддаємо славу тобі належному Богу, Цару царів. Тобі належить слава, тобі належить честь і поклоніння, Ісус, слава тобі. Алілуя, що ти святий і праведний Боже. Алілуя, що ти подарував нам життя, Боже, я дякую тебе. Я дякую тебе, Господь, Бог мій святий. Господі, тебе день і ніч прославляють, Господі, в небесах воздають славу тобі, Господь. Бог наш святий, алілуя, Ава, Отче, благословенно, хай буде ім'я твоє. Але ми дякуємо тебе, Ісус, алілуя. Ми дякуємо тебе, що ми були недостойні, Господь, що ми були недостойні, але ти нас удостоїв називати за дітьми твоїми, Господь, царами і священниками ти нас зробив, слава тобі, Ісус. Алілуя тобі, вічному живому Богу, Господь, я вмоляю лице твоє, Господі Ісусе. Нехай Святий Дух, Господи, оборне сьогодні церков Твою, Господь, насліддя Твоє, Господь. Хай прийде Твоє благословіння, вічний Боже Ісус, алілуя. Боже, ми дякуємо Тебе, Ісус, Ава, Отче, слава Тобі. Боже наш, Господь, владика цар царів, благослови, Господь, Твоїм благословінням неба. З висоти небес, Господь, з престола обітання, Господь, подивися, Господь, і благослови. Ти знаєш, Господі, скільки сьогодні є больних, які не можуть бути в церкві. Сьогодні так багато поражає ось ця болезнь, Господі Ісусе, я вивилися Твою, Ісус, алілуя. Ава, Отче, слава Тобі, наш добрий Бог, святий, окров зам'єта, слава Тобі, Господь. О, Дух Святой, да Боже, наповни наші серця миром, радістю і спокоєм. Алілуя, алілуя, слава тобі, наш добрий Бог. Раміна герти меліклауса, віть свят, Господь, свят достойний ти слави. Алілуя, прийняти честь і славу, каламара й кінсу, рамаланту самі. Алілуя, слава тобі, алілуя, слава тобі. Господи, Бог наш святий, во ім'я Ісуса Христа ми свершаємо, Господь, великий. Алілуя, слава тобі, о Дух Святой, слава тобі, о Дух Святой, слава тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі, цар царів, Бог наш святий, да буде святе ім'я благословенне, о Дух Святий. Алілуя, Господи, Бог мій святий, Боже наш, наповни наші уста славою, хвалою. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тебе, Господь. Алілуя, слава. Защита Господня була над цією місцю, крабедал, бодичення. Ибо не знаешь кламена Алфа, который, какое потрясение идет. Армантус, как враг, замышляет велико кламена Алфа дечене. Но если будешь возносить молитвы и моления, крабеда глайтес, и в плаче и в рыдании придешь кламена Алфа дечене, то Господь еще установит кламена Алфа дечене. И еще армантус не будет колебания кламена Алфа дечене. Но
говорю тебе, если будешь в беспечности, крабедоклайтес, то придет армантес приускорится это крабедочение, ламанту хремене албереклайтес, а если придешь в моление хремене албереклайтес, то я пройду еще милосердие свое, я разрушу замысли врага хремене албереклайтес, ибо строить зло великое хремене албереклайтес, дабы покуситься хремене албереклайтес, дабы сделать вред и для народа моего, раме ноги спарауды скребедечене, но говорю тебе, бодствуй, крабедеклайтес, бодствуй, крабедечене, в пути, крабедеклайтес, бодствуй в слове, крамена албедечене, и смотри, что исходит из уст твоих, крабедеклайтес, арману гейту, крабедеклайтес, и смотри, не биваешь ли ты уловлен в словах своих, крабедеклайтес, ибо часто в беспешности высказываешь то или другое, каламана албедегейту, крабедеклайтес, и так проводи дни свои свято чисто, ремену гейтес, дабы мое покровительство и милость была, ременту скербедече мене албедеклайтес, делай запас для души своей, карманту скормись от моего стола, моей благодати, кремена албедеклайтес, дабы в дни голода для души твоей была сита душа твоя, кремена албедес, дабы ты устоял, кремена алфен, во время трудное, кремена чемену клайтес, ибо придет время трудное, и многих застанет врасплох, кремена албедечение, да будет день посещения моего, ламано геспараудес, когда я буду испытывать строение церкви своей, кремена албедечение, ибо нужно приготовить голубицу к восхищению, кремена албедекейту, ребедеклайтес, и вот одежды мои предлагаю, кремена алфен, оденься, кремена чемена алфараудес, не ходи в лохмотьях мира сего, ремена албедеклайтес, арбиду чемена албедекейтес, я хочу, чтобы свет твой был виден для народа сего, ремена алфа, ребедеклайтес, и тогда жизнь твоя оплодотворится, ребедечение, и принесешь плод, кремена алфа, ребедеклайтес, и многие усмотрят, что это народ святой, и придут и поклонятся имени моему. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, слава тебе. Аллилуйя, слава тебе, наш Господь. Слава тебе, вечный Господь, создатель неба, земли. Слава тебе, что ты нас, Господи, предупреждаешь через твое слово, через Дух Святий, Господь, щоб ми були готові, Господи, до зустрічі з тобою. Щоб ми мали запас, Господи, сил, Господи Ісусе, Бог наш святий. Алілуя тобі, алілуя тобі, слава тобі, цар царів. Боже наш, ми не знаємо, що завтрашній день Боже принесе. Але ми просимо тебе, Господи, ми нуждаємося в тобі, ми нуждаємося в силі твоїй, Господь. Щоб бути наповненими силою Святого Духа, амінь, Господь. Щоб наші діти, наші покоління були наповнені Духом Святим і силою Твоєю, вічний Господь. Алілуя, благословенний наш Бог. О, любий Господь, ми дякуємо Тебе, що Ти в любві своїй говориш до нас. Слава Тобі, Господь, що Ти говориш і предупреждаєш. Слава Тобі, алілуя. Алілуя, алілуя. О, вічний наш Господь, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господь. Слава Ісус, амінь. Благословено твоє святе ім'я, хай буде вічно живо, Бог. Алілуя, Господь, продовж собрання цього ти продовжуй благословляти, Господь. Продовжуй, Господі, виливати твою благодать, Господі, Дух Святой. Хай, Господі, Боже мій, буде окна відкрити небесні, і хай прийде Твоє благословіння, вічний Господь, алілуя. Ава, Отче, амінь, благословен Ти наш Бог, і благословено Твоє святе ім'я, цара царів Божого. Алілуя, слава Тобі, Боже, слава Тобі, наповняй Ти Духом Святим. Боже, утішай скорбнящі, Господь, серця наш добрий Бог. Алілуя, свят Господь, достойний слави. Ава, Отче, слава Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти є живий наш Господь. Слава Тобі.
що ти є добрий, Господь, до нас, Господі, таких грішних, недобрих, але ти в свій час полюбив нас, полюбив кожного із нас. І раді нас ти прийшов на цю землю, раді нашого спасіння ти віддав життя своє, Господь, на Голгофу. Над тобою поругалися, Господь, над тобою сміялись, на тебе плювали. Господі, тебе били, тебе розп'яли, і це все за мене, за кожного із нас, і за всіх людей. Слава тобі, Ісус, алілуя, слава тобі, Господь, що сьогодні ми маємо тихий, мирний, благословенний час, і можемо знаходитися в домі Твоєму, прославляти ім'я Твоє. Але ми не знаємо, Господі, що принесе нам завтрашній день. І Дух Святий нас предупреждає і тропить, Господь, що ми були готовими, що ми робили ось цей запас, Господі. Бо не знаємо, який час може прийти, час іспитань, час трудності, Господь. І нам так потрібна сила Твоя, потрібна нашим дітям, Господь, нашому насліддю, нашій молоді, сила Твоя, сила Святого Духа потрібна, і тому Ти наповни нас Духом Святим і силою Твоєю. Господі, благослови це собрання впродовж усього нашого перебування на цьому місці. Благослови, хай Твоє благословіння буде на кожній душі, хай Твоє буде благословіння на хористах і на нас усіх. Слава Тобі за все, Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Зараз загальний спів, після загального співу хор виконує псалом «Він воскрес, нема у гробі вже Христа».
Разрешите освежить в вашей памяти церковь, пророчество, которое было только-только нами услышано. Сначала я подумал, вообще за такие пророчества, или когда мы слышим подобную информацию от Бога, какова должна быть реакция у того, кто слышит? Положительная или отрицательная? Речь идет о сложных временах, и как будто хочется сказать, что отрицательная реакция должна быть у меня или у всех вас. Но это неверно. Должна быть правильная реакция, братья и сестры. Потому что любая информация о будущем есть благословение от Всевышнего, который желает дать нам знать, что предстоит. И чтобы события те или другие не застали нас внезапно, как тать, неподготовленными, потому что всегда внезапность порождает страдания. И вы, наверное, слышали, что Бог говорил о потрясениях, которые ожидают эту землю, где мы есть. Где так хорошо, где невозможно верить в то, что будет голод или холод, или проблемы какие-либо. Наибольшее благополучие на этом кусочке земли. Как такое может случиться? Не знаю. Верю только в Слово Божье, что потрясения будут иметь место, церковь дорогая. И если мы это услышали, то Бог продолжил свою речь и сказал, что есть возможность что-то делать. И одна из таких возможностей – усилить молитвы, чтобы мы не имели большое поражение. Церковь. Хочется, чтобы мы, уходя после двухчасового служения, помнили и думали над всем тем, что сказал Господь, а не просто предали это забвению. Потому что это непременно случится. У Бога написано, никакое слово не остается неисполненным. Правда? Не остается неисполненным. Если Бог говорит, значит, это будет, надо верить в это, и нужно об этом беспокоиться. Другая информация – это то, что мы сегодня имеем определенную особенность в нашем служении. Как и каждое служение имеет свое направление и тему, так и это настоящее, сегодняшнее. Мы будем иметь молитву над детьми, которые совершаем каждый месяц. И тогда мам и пап, которые пришли с этой целью, наперед уведомляем, чтобы вы после окончания проповеди не ожидали другого приглашения, а уже выходили наперед, чтобы над вами совершилась, над вашими детьми совершилась молитва, которую совершит вся церковь, а также и служителя. Теперь я приступаю к чтению Слова Божия, которое записано в Евангелии от Матфея, 1 глава, 18 стих и последующий. Пожалуйста, будьте внимательны. Рождество Иисуса Христа было так. Было так, братья и сестры. По обручению матери его Марии с Иосифом, прежде нежели они сочетались, или сочетались они, оказалось, что она имеет в чреве от Духа Святого. Иосиф же, муж ее, будучи праведен, не желая гласить ее, хотел тайно отпустить ее. И вот 20 стих, слушайте внимательно. Но когда он помыслил это, се, ангел Господень явился ему во сне и сказал: Иосиф, сын Давида. И вот самые главные слова. Не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней есть от Духа Святого. И так далее. Встав от сна, Иосиф поступил, как повелел ему ангел. Братья и сестры, если сегодня задать вопрос, кто создает человека, или кто создал человека, ребенок бы мог ответить и сказать: Бог. И это был бы самый правильный ответ. Потому что самая первая глава из Библии проливает свет на эту тайну и говорит, что «И создал Господь Бог человека».
И дальше написано, мужчину и женщину создал Он по образу своему. То есть создал человека Бог. Но есть сегодня дискуссии, которые имеют место вокруг этого стиха, потому что иногда приходится слышать и говорят, что Бог создал первого человека, и это очевидно, потому что производным материалом для мужского пола был прах, плюс руки Божьи, а для женского пола была кость, плюс руки Божьи. А сегодня никакой последующий житель Вселенной не воссоздается из праха и кости, которые нужны для женского рода. Сегодня, братья и сестры, мы знаем, что рождаются дети в семьях у мужа и у жены. И таким образом в рождении, в воспроизведении нового человека принимает участие эта пара, муж и жена. По Слову Божьему, соединенные любовью, они проводят время вместе. И бывают времена, когда они становятся одной плотью. И как результат рождаются дети, наполняется земля живущими, рождаются таланты, умножаются те, которым Бог дал поручение наблюдать, не только наполнять, но и наблюдать за землею. И таким образом, братья и сестры, сегодня можно подытожиться и сказать, что Бог не участвует теперь в процессе размножения людей, а люди и только люди. Потому что как будто так звучит и понимается. О, если бы это было так, мои братья и сестры, это есть не так только, но есть еще некоторые моменты, которые Слово Божье также не скрывает, но проливает свет на них. Я знаю пару, и вы знаете пару, которые прожили очень много лет вместе. Были одной плотью неоднократно, но они не имели детей. До той поры, Слово Божье говорит, пока не посетил Господь Сару, и она зачала. Так написано. И родила Аврааму сына в старости его. Посетил Господь, написано, братья и сестры. Можете вы вычеркнуть это из Священного Писания? Я не могу. Я знаю и другую пару, которые также до глубокой старости были вместе, любили друг друга, братья и сестры. Любили друг друга. Мне так нравится читать этот текст в Священном Писании, что пожилые люди любили друг друга. И вот написано, что посетил Господь Елисавету, и она также родила сына мужу своему в старости своей. А муж ее любил ее, молился за нее Господу, просил у Господа детей для жены своей и для себя. А при чем тут Господь? Ведь сегодня не нужен прах и кость. Есть муж и жена, и достаточно для этого, чтобы видеть наследие в доме своем. Однако, братья и сестры, цикл этот имел или в нем отсутствовало важное звено, лицо, имя которому Господь и Бог. Вспомните Анну, которая так крепко желала иметь младенца и носить его на руках. Стыд и позор сопровождал ее все годы. Ее называли не Анна, а бесплодной. Кличка была такая, и она всегда слезилась перед Господом. И однажды пришла в храм Божий, излила душу и обиду перед Богом. И сказала, презри, презри на рабу свою, дай мне сына, сними позор. И Слово Божье, братья и сестры, повторяет это же самое слово. И презрел на нее Господь. Посетил ее Господь.
И родила она сына, братья и сестры, и с торжеством вернула его обратно тому, кто сотворил его, сказав и дав обет, как только я отниму его от груди своей, и он немножко подрастет, я отведу его в храм и отдам его Господу. То есть он останется там на все дни жизни своей. И муж, услышав это, сказал: исполни то, что ты сказала перед Господом. Братья и сестры, но дальше написано, что снова Господь посетил ее, и она получала это благословение еще 5 раз, имея еще 5 детей в своем доме, кроме того, кого отдала Господу на служение, имя ему Самуил. Братья и сестры, на основании того, что мы сейчас с вами слышим, можно смело сказать, что и сегодня в рождении каждого нового человека на земле имеет непосредственное участие Господь и Бог. И там, в этой книге Царств, где написано: «И посетил Господь Анну», я сделал с себя пометку карандашом на той же странице, где записал: оказывается, что рождение ребенка зависит не только от мамы и папы, но и от того, посетил ли эту семью Господь. Это я написал, это не в плане, чтобы это был канон Библии или дополнение к Библии, но мысль эта, братья и сестры, соответствует Писанию. Соответствует Писанию. Потому что если Господь не благоволит, если Господь, братья и сестры, не посещает, семья может оставаться только с 2 человеками, потому что без Бога нет ожидаемого результата. Для чего все это? Потому что многие из нас считают, что рождение детей, пусть немногие, иногда, может быть, в мире, давайте я скажу, многие считают, не в церкви, что рождение детей не есть благословение, а есть какого-то рода проклятие, потому что это страдание и боль. Я лично имею товарища, который рассказывает мне о своей дочери и говорит, что она уже в возрасте не хочет иметь детей, потому что это сопряжено с болями, со скорбями, с трудностями. Это есть отрицательный штрих для жизни. И вот живет одна, уже лет ей под 40, ни мужа, ни детей, считает, что это не нужно для ее жизни. Никто, братья и сестры, сегодня не пропагандирует такой образ жизни. Потому что рождение детей, которое сопровождается трудностями во время беременности и скорбями, и болью, продолжается считаться, по Слову Божьему, не проклятием, а благословением. Благословением. Большим благословением. И если сегодня кто-то бы спросил меня, из вас, какое же все-таки есть благословение под номером 1 в Священном Писании. Под номером 1 есть много благословений. Очень много. Но под номером 1, братья и сестры, я должен был бы вам сказать, что это есть благословение, которое записано в 1 главе Бытия. И написано там так. Это 28 стих. Давайте увидим его на экране. Бытие 1:28. «И благословил их Бог, и сказал им: Бог, плодитесь и размножайте, и наполняйте землю». Благословение номер 1. Впервые Бог сказал о благословении. Для человека, правда, там есть еще и другие моменты: размножайтесь, наполняйте землю, обладайте ею, будьте хозяевами, ухаживайте за ней, потому что земля ваша, и вы на земле для того, чтобы она принадлежала вам. Вот, братья и сестры, что сегодня дает мне полное основание сказать вам всем, что рождение детей есть благословение от Господа. Безусловно, правда и то, что это нелегкий процесс. Я не говорю процедуры, потому что мне уже однажды было сделано замечание, я часто употребляю это слово. Это нелегко для жены, для мамы будущей. Папа тут не имеет никакого отношения, потому что тут же во 2 главе книги Бытие, если мы сместимся немножко наперед, 3 глава,
И 16 стих, пожалуйста. Жене сказал Бог, умножая, умножу, братья и сестры. Вы же все математику учили. Знак умножения стоит между двумя цифрами. И результат от этого умножения есть большое число. Умножая, умножу. Не сказано, что будет полкилограмма скорбей. 15, 20 паунтов. Но умножая, умножу. По-разному бывает страдают женщины во время родов. Умножая, умножу. Скорбь твою в беременности твоей и в болезни будешь рождать. Это факт. И, наверное, наши мамы это хорошо знают. С чем это связано? Как это протекает? Закончился какой-то период сладкой, приятной, совместной жизни после брака, и смотришь, сестра уже нет, ее в собрании, спрашиваешь мужа, он отвечает плохо ей. Начинается процесс страданий. Но что, братья и сестры, в этом я хочу отметить, что вначале не было так. Вначале не было так, когда Бог сказал, что рождение детей, благословение под номером один для тебя, Адам и Ева, я предполагаю, что рождение детей должно было быть большим наслаждением. Большим, братья и сестры, потому что боль и страдания в третьей главе были результатом уже проклятия или результатом сделанного греха, отрицательной добавкой ко всему тому, что Бог им дал как благословение. Теперь, как наказание, это будет сопровождаться болью и страданием. И там есть еще одна добавка, которая также не была предусмотрена. Я иногда отмечаю это на бракосочетаниях. Там написано так. А давайте я лучше прочитаю. И он, конец этого стиха, вот там и написано, будет господствовать над тобою. Оказывается, что и господство над женой не было предусмотрено в самом начале. Теперь, когда ты согрешила, степень твоего, или скажем, уровня квалификации, или семейного достоинства, или просто написано, он будет господствовать над тобою. Господь предусматривал разноправие между ними и глубокое понимание. А теперь будет господство, отрицательная добавка. Может быть, сестрам это не нравится. Я не пропагандирую это, мужья. Не господствуйте над своими женами. Я никогда не пытаюсь это делать сам и вам не советую. Пусть они сами уважают вас по каким-то другим признакам и действиям, которые вы можете проявить в своей семье. Добровольное господство или повиновение пусть имеет место. Но так написано. То есть боль, братья и сестры, и скорбь для женщины, это есть отрицательная добавка. А так не было в начале. Предусмотрено Господом Богом. Чтобы недолго говорить, давайте теперь подытожимся и согласимся с тем, что человека создает Господь. И муж и жена участвуют в этом также. Это факт, который не требует больше доказательств и объяснений. Человека создает Господь. Поэтому не однажды Бог через пророков позже жалуется Израилю и говорит, а Создателя своего ты забыл. Он продолжает создавать людей, братья и сестры. Прежде чем человек родился, на небе принимается решение о том, чтобы он родился. Он практически становится уже живою душою. Ему дается судьба и определение, прежде нежели он снисходит на землю. Вот почему, братья и сестры, я и начал сегодняшнюю беседу с вами или проповедь, читая текст о рождении Иисуса Христа. Вы, наверное, подумали, брат Ваня что-то перепутал, это же не Рождество. Но я не ошибся, я знаю, сегодня не Рождество. Но рождение Иисуса Христа было так. И я хочу даже еще однажды к нему вернуться. Рождение Иисуса Христа было так, братья и сестры. Читаю. Прежде нежели они сочетались,
она имела во чреве. Слышите, речь идет о рождении. Слово написано, рождение было так. Они еще не были вместе, никаких не было признаков беременности, а речь идет о рождении, братья и сестры, о том, что уже Иисус Христос рожден. Она родит через 9 месяцев, а ангел Господень и Слово Божие говорит, вот как родился он. Она уже, он рожден, потому что он уже во чреве. То есть момент, когда во чреве появляется этот процесс формирования, причиной могут быть сегодня эмбрионы, женщины и мужчины, или двух сторон. На тот момент это не было так, но когда только началась первая цепь в этой цепной реакции, ангел Божий уже говорит о рождении. Вот как началось рождение. Еще не было ничего, но во чреве уже что-то было. И если этот момент вызывает неудовлетворение, то давайте, братья и сестры, вернемся к 20 стиху. Покажите его, пожалуйста, 20 стих Матфея 1, и оставьте его на постоянно. Иосиф, говорит ангел Господень, сын Давидов, акцент дает ему. Не только твое имя, мы знаем твое родословие, Иосиф. Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою. И вот эти, братья и сестры, 4 слова. Ибо родившийся в ней. Ибо родившийся в ней. То есть родился Сын Божий не тогда, когда мы празднуем Рождество. Это есть момент, когда Он явил Себя во плоти и узрели Его наши очи. Не наши, а очи Его родителей, давайте скажем. Ангел Господень говорит, родившийся в ней есть от Духа Святого. Вот когда практически рождается младенец. Почему сегодня я избрал эту тему и говорю о ней столько подробно? Потому что из-за того, что отсутствует знание верное, многие мамы в этом мире уничтожают давно уже родившегося человека в утробе своей и нисколько не задумываются над тем, что убивается личность. Они считают, что это еще тот первичный материал, без чувств. Его можно, как сказать, компостировать, делать из него что угодно, потому что это еще не есть человек, не есть личность. Ошибка. Трагическая ошибка, церковь. Рождается личность тогда, когда он только начал быть в утробе матери своей. Началась жизнь, началось его формирование. А, да люди беззаконные сегодня, особенно в области медицины и закона, пытаются по-всякому делать искажения, говоря, что можно убивать, но после 2 месяцев нельзя, потому что уже бьется сердце, есть кровообращение. Какая ошибка, братья и сестры. Есть кровообращение и есть, так сказать, и биение сердца. Но врачи делали анализ, и я персонально видел изображение на экране, где показывали аборт. Извините, что в проповеди надо об этом говорить, но это важно. Это для того, чтобы мамам показывать было сделано. И как вот тот материал живой, который уже рожден в чреве, демонстрирует чувства. Это сгусток материала живого, удалялся от клещей того, кто называется палачом, а не иначе, и убегал в самые далекие углы материнского организма, чтобы его не достали. Демонстрировал реакцию, братья и сестры, демонстрировал страх и переживание. И мама та, которая видела все происходящее, потом скажет, я никогда не думала, что так реагирует ребенок в утробе моей. Если я бы знала, я бы на это не пошла. Нет сомнения в этом, братья и сестры. Помните, когда замечательный день. Матерь Господа Иисуса Христа, Мария, придет посетить свою родственницу Елизавету в Нагорную страну, то сказано, что во время приветствия что случилось?
взыграл младенец в утробе Елизаветы, и она благословила Матерь Господа и сказала: «Ибо знаком для меня была реакция моего младенца в моем организме». То есть, братья и сестры, этот живой материал, как считают сегодня они, а не личность, умеет демонстрировать радостные эмоции и, безусловно, переживания и страх, когда ему грозит опасность или даже смерть. Поэтому пусть не думают те, кто делает все это грязное дело, что они не убивают человека. Они палачи, и нет другого слова для них, и они будут призваны к ответу. Уважаемые, нужно сказать еще другое. Я слушал по радио, мне так это понравилось, хочу и передать и вам. Что очень часто мамы такого содержания считают, что нет на них вины, потому что само убиение совершает доктор. У него в руках клещи или ножницы, или что-то другое. А на ней какая вина? У нее тяжелые или сложные какие-то обстоятельства, или ошибки в жизни. Но убийца есть он, доктор. Нет, церковь дорогая. Потому что согласие и просьба об убиении происходит со стороны мамы. И таким образом они оба являются палачами и совершают то же самое действие против невинной души. Им придется дать отчет. Обоим дать отчет за соделанное дело. Церковь дорогая, вызывает удивление следующий факт, что люди делают злое и не понимают это до такой степени, что это вызывает удивление. Существует смертная казнь, которую узаконили сегодня законом. В каждом государстве есть государства, которые отрицают смертную казнь даже для того, кто ее заслуживает, потому что считает, что только один Господь и Бог имеет право разрушать организм человека и останавливать его дни жизни. И правильно делают. И потому даже самый большой преступник, которому дают как меру наказания пожизненное заключение на 100 жизней даже. И с таким мы сталкиваемся. На 100 жизней. Их милуют, не убивают, потому что это не есть дело человека. Ну, а в нашем штате, я не знаю как, но в нашем государстве есть штаты, которые также не применяют смертную казнь, а есть которые да. Но речь сегодня идет о том, каким образом это осуществляется. Это делается над большими преступниками. Над теми, кто сам лишил кого-то жизни. Умышленно, не случайно. Проверяются обстоятельства детально, судами, годами, братья и сестры, где свидетели и все остальное, знающие люди, приходят к правильному заключению, есть вина, достоин смерти. И вы знаете, что мне еще хочется отметить, что приговоренный к смерти человек не подлежит к исполнению приговора завтра или послезавтра. На то, чтобы исполнить этот приговор, уходят 20, 15, 18, до 25 лет, если кто-то из вас не знает. Вот как долго еще может жить преступник, потому что он жалуется, и разные инстанции верховных судов должны пересмотреть еще не однажды детально меру и степень его вины, доказать ее, прежде нежели остановит биение сердца такому человеку. Очень правильный подход, потому что так можно убить без вины. И если, братья и сестры, и совершается казнь, то люди думают о гуманности даже и в такую пору, о гуманности, чтобы он не мучился долго, совершенствует инъекции, чтобы мгновенно наступала смерть через 30 секунд, 45. По-разному там разные инъекции действуют. Но беспокоятся о том, чтобы умирающий не имел большие боли.
и длительный период страдания. И вы знаете, совсем недавно, месяцев 6 тому назад, был случай, по-моему, в Оклахоме, где мне ввели инъекцию человеку, который должен был умереть, и случилась беда. Вы знаете, какая беда? Инъекция или была стара, или плохо была подготовлена, и человек этот не умер. Не умер, и все. И по законам страны нужно было его вернуть в жизнь, дать ему ожить, чтобы потом другой инъекцией снова быстро отнять его жизнь. Но тот, кто совершал все это, не сделали этого, и человек этот 45 минут мучился. Вставал, ходил, падал, опять его привязывали. И, наконец, умер через 45 минут не от инъекции, а от инфаркта сердца. И это вызвало много дискуссий по всей стране. На протяжении месяца я слушал радио, каждый день ехал на работу, и говорили, как изменить систему наказания, как поработать лучше над инъекцией, какое преступление над преступником, 45 минут он мучился. Нельзя так. Почему я это рассказываю, братья и сестры? Потому что я удивлен очень крепко, что никто из законников этой страны сегодня не думает о том, каким болям и страданиям подвержен не преступник, а святой и невинный ребенок. Ни один доктор не думает, болит или не болит. Что оторвет ему первым, ногу или руку? Потому что это не личность и не человек. Парадокс. Слово Божье говорит, что это личность, и что она уже на учете у Господа на небе. И что каждый ребенок, который есть и его не стало, утрачен из небесного списка и числится в числе или в списке убитых, за что придется дать ответ. И мамам, и докторам, и, возможно, и тем, кто создают законы неудовоносимые и их не выполняют. Братья и сестры, мое время приходит к концу. И что бы я хотел сказать еще сегодня, чтобы все настоящие и будущие мамы продолжали считать, что рождение детей есть благословение, что каждого ребенка воссоздает Господь, и Бог имеет в этом участие. И что каждый ребенок взят на учете на небесах. И там, на небе, на него возложены большие надежды Господом Богом, потому что если бы не было Иисея, не было бы Давида. А Бог находил в нем большое удовольствие, братья и сестры. И если бы не было бы Давида, не было бы и Иисуса Христа, потому что Иосиф, отец, или муж Марии, давайте скажем, не отец Господа нашего, был из, знаете, какого рода. Также и Мария имела свой род. Каждая личность имеет назначение, важна на земле. Она должна родиться, она должна расти, она должна пройти свой этап жизни и сделать то, что определено ей Господом. Сегодняшние дети, которые будут на этой сцене перед нами, и за которых мы будем молиться, братья и сестры, также созданы не только мамой и папой, который будет держать их на руках, но Господом Богом. Они важны, они в списке небесном. И я знаю точно, что по молитве церкви и по желанию родителей Господь благословит свое творение, побеспокоится о нем, пошлет им свое благословение, как своим посланным, которые хорошо им известны. Поэтому, мамы и папы, веселитесь и радуйтесь, потому что Божье творение на ваших руках, Божье творение будет в ваших домах. Они будут исполнителями воли Божьей, наполнять землю, владычествовать ею, управлять теми или другими процессами, проповедниками и пастырами и прочими, кто так нужны для Господа. Мы все, братья и сестры, нужны Господу. Бог все может сделать, но Он все делает через нас. Через нас, мои дорогие. Я очень часто думаю, зачем нужен был я на пророк?
чтобы спасти Ниневию, правда? Разве он спас Ниневию, не Господь помиловал ее? Конечно же, Бог помиловал ее. Так написано, что Бог помиловал ниневитян. Тогда зачем пророк нужен был, церковь? Да потому что Господь совершает все через людей. Люди нужны Господу. Вы нужны Господу, я нужен Господу. Мама нужны Господу, папы нужны Господу. Дети нужны Господу. Мы все важны для Господа. Имея это в виду, будем дорожить друг другом, дорожить нашими детьми, благословлять друг друга, благословлять наших детей. Аминь. Мамы и папы, проходите вперед. Давайте все встанем. Будь ласка, хористы, псалом. Псалом, давайте по темі. І наші друзі, які принесли своїх немовлят, будь ласка, виходьте допереду. Дорогі батьки, на ваших руках немовлят, який дав вам Бог. Я розумію, що це були переживання, це були сльози, це були болі, але це є радість ваша, тому що Господь дарував вам прекрасних немовлят. Я знаю, що у вас таке бажання, щоб вони були християнами. Це саме головне. Нема більшої радості для батьків, коли діти ходять в правді Божій, коли вони родяться, ростуть і коли християни стають. І тому, дорогі батьки, чи ви готові сьогодні посвятити ваших дітей для Господа, віддати їх для Господа? Якщо так, скажіть ваше слово, так. Церква дорога, молитва церкви має велику силу. Давайте ми помолимося, щоб дійсно Бог благословив цих діток. Щоб вони виростали християнами, щоб виростали проповідниками, служителями, регентами, хористами. Щоб радувало серце народу Божого, особливо своїх батьків, коли будуть тут на сцені. Ви приймати активну участь в народі Божому, в собранні. Так що давайте ми таку гарячу молитву звершимо за всіх немовлят. Тоді є служителя будуть брати на руки і воздасти їх перед лице Боже, називаючи імена їхні. Молився всі.
Господи Боже наш, на своїх руках я тримаю це маленьке немовлятко, свою внучку. Надрій, Господь, ми тебе щиро дякуємо, наш Ісус, що сім'ї Ровіма люби. Родилася друга, Господь, дочечка, яке вони дали ім'я Магдаліна, Господь наш і Бог тож. Моя молитва до тебе щира, Господь, благослови, Господь, це дитятко. Запиши це ім'я книжки життя назавжди, Господь наш і Бог тож. Благослови. Благослови розумом, Господь, здоров'ячком, Господь, дорогий. Бережи всяких недобрих злих людей, коли буде виростати, Господь, щоб вона виростала християнкою. Надрій, Господь, благослови Ровіма Любу, Господь наш і Бог тож. Дай, щоб вони виховували це дитя, Господь, і свій діток в дусі християнському, Господі, Боже, дай мудрості їм, Ісус, дорогий, і страх тобі божественний. Я ще раз те прошу, Ісус, дорогий, благослови, Господь наш і Бог тож, Магдалінку, Господь наш і Бог тож. Це останній час, як багато хвороб різних, Господь, бачить в цьому світі. А наша щира молитва, бережи всякі хвороби. Господь, хай вона виростає послушненько і добренько, Господь, наш і Бог тож. Я ще раз те прошу, Ісус, дорогий, бережи всяких, Господь, друзей недобрих, коли буде виростати. Ісус, дорогий, я знаю, що для батьків найбільша радість, коли діти ходять істині. І для нас, Господь, найбільша радість, коли наші внуки християни. І тому наша молитва до тебе, Ісус, дорогий, бережи і благослови, Господь, всіма твоїми благословіннями. Господи, Боже наш, ми на тебе надіємося, вручаємо це дитятко в твої надійні святі руки, віримо, що з твоїх рук ніхто його не похитить. Господь, наш Бог, ти один Бог сильний зберегти, це останній час. Батьки роблять те, що вони можуть, Господь та Ребоктор. І дай батькам страх і божественне, щоб вони виховували, Господь, щоб були добрим прикладом, Господь, щоб ми молилися, постилися своїх дітей. А ти Бог, який міняє серце, який перерождаєш, Господь та Ребоктор, і робиш своїми, Господь дорогий. Хай ті, Господь, їхні дітки будуть в їх надійних руках, будуть християнами. І хай ім'я Твесте завжди славиться сім'ї цій молодій. Тобі за все слава і хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Владика неба і землі, Боже, цей день, Боже, необичний день, особливо для цієї сім'ї і для цього дитяти, коли церква Твоя звершає молитву і посвящає його в Твої святі руки. Господи Боже, святий і правди, я благодарю Тебе за цей день і за цей час, і цей мгновення, Господи, хай воно завжди буде перед Тобою. Боже, я вірю, що Ти чув молитву церкви. І моя молитва до Тебе, Боже, благослови, Твоїм святим благословенням, Боже. Воно народилося в мирний добрий час, але які часи грядуть, Дух Святий возвіщає, Боже. Господи, ну ми віримо, що в Тобі укриті є, алілуя. От всяких непогод, Господи Боже, от всяких потрясеній. Боже, святий праведний, хай милість Твоя буде над ним, Господи, во всі дні житті Христос, воно знаходиться під опікою батьків, але, Господи, ніхто не замітить язви, хоч його тящий во тьмі, і стріли летящі днем, о Дух Святой, Краманаудес, а ти все замічаєш і все знаєш. О, гради твою граду і свище, алілуя! Ава, Отче, Господи, благослови, щоб твоя благодать була на ньому, Боже мій, і коли продовжиш життя, що воно було рожденним свище від слова житті. Алілуя! Господи, благослови благодаттю Духа Святого і то, що ти определив для нього, Боже, в долі його, Боже, нехай він получить те благословення, бо я вірю, що ти для дітей своїх, Боже, определив благодать, благословіння твої. Благослови от роси небесної і від тука землі благослови, Ава, Отче. Хай милость Твоя не відступить во всі дні житті. Алілуя! До останнього дихання. Благослови батьків, благослови цю сім'ю. Боже, познавати більше і більше слово благодаті, познавати Тебе і навчати, і привести його в дім Божий, Боже. І коли возростати буде, хай ноги йдуть на добрі діла, і руки творять правду Твою. О, Дух Святий, благослови його розум, благослови його серце, приймати благодать Твою, чути голос Святого Духа. Боже, виконувати волю Твою. Тобі хвала, Тобі честь і слава за все. Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Господи Бог наш, я дякую Тобі за цей добрий час. Я дякую Тобі, Господь, за те, що ми можемо звершувати молитви, благословіння над нашими дітками церкві. Я дякую Тобі, Господь, за те, що я можу на руках своїх тримати цього маленького хлопчика,
де брат Андрій і сестра Таня дали ім'я Валера. Отець Небесний, я вірю і знаю, що не одна сльоза уже, Господь, була звершена, пролита за благословіння цього маленького хлопчика. Він ще маленький, а батьки в переживаннях. Батьки, Господі, хочуть, щоб Твоя милість і охорона була над ним. Отець Небесний, я прошу Тебе благословити його від початку його днів. Господи, я знаю, що Твоє око наблюдало від зачаття його, і Ти милості своєї не відняв. Він є здоровенький, він є радий. Ісус, дорогий, я прошу Тебе хранити його, коли він буде возростати. Хай, Господі, Твоє благословіння не буде відняте від нього. Хай в цьому домі, де це вже шосте дитятко, Господь, це є велике благословіння. Молода сім'я, вже шосте дитятко вони принесли перед лице Твоє. Хай благословіння Твоє, Боже, буде розпространено на їхній дом. Даруй здоров'я для мами, тому що Ти бачиш і знаєш, скільки треба, Господь, сили, скільки треба недоспаних ночей провести для того, щоб цих діток привести перед лице Твоє, щоб ограждати їх. Я прошу Тебе, Отець Небесний, благослови, благословити і Андрія, Господі, Ти один знаєш, Господі, переживання і трудності, Ти знаєш і радості, Господь, тому що це є велика радість. Ісус, дорогий, покрий милостю своєю, і ограда Твоя защита хай буде. Хай, Господі, Дух Твій Святий управляє, утішає серденьком маленького цього Валерки. Я все це прошу в ім'я Твоє, і Тебе за все щиро дякую, вічно живого Бога. Амінь. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за це дитя, яке я тримаю на руках, ім'я якого зветься Авель. Боже Небесний, принесли мої дітки пред лице Твоє, і воно є на руках моїх, але воно хай буде в руках Твоїх від начала життя і до кінця. Да буде ограда Твоя і охрана, яка була і на моїх батьках, Господі Боже, і на мені, і на дитях Твоїх, Господі, да буде воно благословенне, охраняємо є Тобою, день і ніч, хай Твої очі наблюдають, кербіде самандер, амен. Ава, Отче, благослови, Господі Боже, хай він буде благословенням і для слави Твоєї, Господі. Да буде він, Господі, послушанням у батьків і в церкві. Господі, коли продлеш йому життя, щоб він міг і трудитися в церкві. І коли прийдеш за церков'ю, щоб він міг бути разом з тобою. Благослови його, храни його від всяких лютих болезней, які свирепствують в цьому світі. Ава, Отче, да буде він огражджений тобою. Ава, Отче, хай буде він, Господі Боже, славою для імені Твоєму. І Ісусе, хай його уста будуть сповнені премудрістю, Господі, і зреченнями. Істина Твоя да восторжествує в його житті. Благослови, Господі Боже, Вітальчика і Мірочку, і тих діточок. Благослови Андрійка і їхніх діточок, і всі, які принесли на руках молитви пред лице Твоє. Благослови, молодий, сім'ї, Боже вічний. Я в руки придаю це дитя. Ава, Отче, да буде воно благословенням. І слава Тобі хай буде, вічний Бог, бо Ти сотворив небо і землю. Боже, дай мудрость для Віталіка і Мірочки, і для батьків всіх молодих, воспитати їх в духі кротості. Прослався Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорогі батьки, ми поздравляємо вас з вашими неулятками, які родились в сім'ї вашій. І моє таке побажання коротке для вас. Я розумію, що церква вам не виховує повністю ваших дітей. Церква допомагає. І коли є хороші обставини в церкві, набагато легше батькам. Церква молиться, благословляє. Але ви, батьки дорогі, ви відповідальні за ваших діток. Виховуйте їх, благословляйте їх, бережіть їх, щоб вони виростали християнами. І візьміть слова Ісуса Навіна, який свій час сказав. Ізраїль, виберіть, кому будете служити. Але я і мій дім, ми будемо служити Господу. Хай ці слова будуть вашим девізом. Я і мій дім, мої дітки, ми будемо всі служити Господу. Боже вам благословення, дорогі батьки. Ну і після зібрання, будь ласка, зайдіть в бухгалтерію, хорошо? І там вас відмітять,
що родилися дітки, ми хочемо бачити до кінця року, скільки дітей родилось в нас. І получите маленький подаруночок від церкви нашої. Це для діток від церкви. Так що не скромнічайте, зайдіть, добре, Божого благословіння. А зараз псалом, і під час співу будемо мати матеріальне служення. Так що, ви пам'ятаєте, що недавно у нас був похорон, відійшла вічність Кузьма Катерина, і тому треба поповняти похоронний фонд. Будь ласка, здавайте на похоронний фонд по $15 від члена церкви, члена-учасника похоронного фонду. Ну і так само на будівельний фонд, жертвуйте. Ми віримо, надіємося, що скоро. Ми не кажемо коли, але кажемо сюди скоро. Ви знаєте, один чоловік робив кабінети, ставив в хаті. Ну і це вже, мій брат питає, ну як довго ти будеш їх ставити? Занавісочки висять. Він каже, скоро, каже. А коли це буде скоро? Каже, Христос сказав, що скоро прийду, і пройшло вже 2000 років. Так що не переживай, буде готове. Ми віримо, що так довго не буде. Уже все позаді, саме основне. Я вірю, що скоро будуть перміти, і скоро будемо робити реконструкцію. Жертвуйте, хай Бог благословить вас. І так само на General Fund. Боже благословення, будь ласка, хористи. Thank you.
Йому буде слава і честь. Слава Богу, брати і сестри. Наш Господь достойний завжди слави, і ми маємо Його завжди прославляти. Якщо ми не будемо прославляти Господа, то хто ж тоді буде славити Господа? Казав Господь свій час, коли казали: Господь, заборони їм, чому діти прославляють так тебе? А Господь каже: єсть я не умовкнут, камні возоп'ють. Вони не можуть замовкнути. Ну, хтось каже, що якщо вони замовкнуть, Господь із тих камней воздвигне собі дітей Авраама, тобто християни, вони будуть славити Господа. Але це сказано другий трошечки, ви знаєте, напрямок. Якщо вже церква замовкне, а церква не може замовкнути, істинні християни завжди будуть, аж до пришестя Христа, то камні вопіять будуть, вопіять, не просто прославляти Господа, а будуть вже казати: горами і холмом покройте нас, а тіця сідаще на престолі, тому що це вже біда, що суд Божий буде на цій землі. Церква, дорога, не може замовкнути. І тому хай Господь допоможе нам прославляти завжди Господа. Ми будемо мати заключну молитву в кінці нашого зібрання, будемо молитися за нужди Божого народу. Але перед тим я говорив про те, що ми хочемо сьогодні виставити кандидатів в диакона, яких ми хочемо вибрати в слідуючу неділю. І тому моя просьба в слідуючу неділю, будь ласка, так як ви приходите в любу неділю, особливо на хліболомання, оставляйте все, але йдете, бо розумієте, це раз у місяць таке служення важливе. Знаходите свій нянюк вдома, щоб хтось поглядів діток ваших, але приходите разом. Хочете бути учасниками, добре робити і правильно робите. Так давайте буде на членське собрання. Не так часто ми їх робимо, 2 рази в рік буває, 3 рази в рік. Але давайте так само будемо старатися, оставляти абсолютно все. Найти собі няньку, але прийти на членське собрання. Розуміючи, що я член церкви, я відповідальний. Я згодився бути членом цієї церкви. Значить, я маю бути відповідальний, чувствувати, що якщо мене одного тільки не буде, ти скажеш: а, без мене теж відбудеться. Так, ні, не може бути. Не хватає, дивіться, одного чоловіка до квоти, і все, відміняється членське собрання. І тому не робіть так. Будьте пунктуальними, максимально пунктуальними. Ми вас просимо. Ми не кажемо, що ви маєте проголосувати за всіх кандидатів. Ми не нав'язуємо вас. Це ваш вибір. Але прийдіть, подайте свій голос. І скажіть про те, що ми є дійсно члени церкви, є пунктуальні і є серйозні. Так що моя така просьба. Давайте в слідуючу неділю зранку ми будемо мати членське зібрання. Ви знаєте, ми вже давно намітили кандидатів. І мені навіть невдобно перед ними про те, що ми вже їх декілька раз вже настраювали на те. З ними бесідували, з жінками бесідували. На наші братські бесіді обговорили кандидатури. І вони в такому положенні, невісомості. Не знаю, що далі буде, коли воно буде. Вже дехто дзвонить, каже: може мені стоїть зняти свою кандидатуру. Яку не треба, навіщо? Значить, брати і сестри, як ми підходили до того питання? Ми розуміємо, що в нас в церкві дуже багато старших братів. Хтось каже: хватить поки тих, що є. Та не хватить. Якщо навіть вибрати на кожних 20 чоловік, щоб був служитель, відповідальний, який буде благословений служитель, якого ви поважаєте, який має страх Божий, знає пізнання, Слово Боже має, який може з вами бесідувати, хіба це погано, що на 20-30 сімей буде служитель, який буде за вами наблюдати, який вас буде відвідувати, який буде за вас молитися, буде мати на списку своєму, і знає, оце мої члени церкви, за їх має завжди молитися, ходатайствувати, як свій час Мойсей ставав ходатаєм. Нормально, тобто то не забагато для такої великої церкви. І тому ми так рішили на нашій братській бесіді вибрати хоча б 7 молодих служителів іще. Тому що браті в основному всі старші. Я вже один із молодших, вважається. Ну, завжди так і вважаю себе дуже молодим ще, бо мої браття старші за мене. Остався тільки ще молодші Ваня Лєбідь і Євгеній Герасимов, а це вже далі я. Ну, а по суті, то прийде такий короткий час, коли мені треба буде вже ставати відставку, помагати просто, підказувати, советувати. І так мої браття розуміють. А молоді, зразу ж їх вибрати, і хай вони ведуть церкву? Ні. Треба їх вибрати ще до старших, щоб вони біля них вчилися, щоб разом ходили. Вони були в пари ходити. Христос завжди посилав учнів в пари, не посилав по одному, правда? По 2, каже. Ідіть в дім, ідіть проповідуйте на вулиці, в міста, і говоріть Слово Боже. І ісцеляйте хворих, робіть справу Божу. Так і ми розуміємо. І добре буде, коли біля старшого служителя, який вже має духовний опит, молодий, повний сили, енергії, і разом вони пішли і працюють. І він приймає опит. Так що це хорошо, і це дуже-дуже правильно. Мені підсказали якось дари на хрещені, каже: у вас так все хорошо. Прекрасна така церква. Нам дуже подобається, коли наблюдаємо за вами. Ну, один недостаток, каже: нема молодих служителів, всі старші. Так що кого ми вирішили все-таки добрати. Брати і сестри, як ми вибирали цих кандидатів?
Звісно, я розумію, що перший раз, коли у нас були вибори, пройшла ошибка. Кожен, звісно, старався представити свого кандидата. Ну, оце, що я представляю, це найкращим, він має бути. І так ми набрали тих 19. Я розумію, забагато. Недобре. Вийшло, голоса розсіялися, і з того всього вийшов тільки один Ваня Лєбідь, ви знаєте це. Зараз ми вирішили такої ошибки не робити. Ми видвинули 10 кандидатів на нашій братській бесіді. За їх обговорили, тайно проголосували, братерська бесіда наша. І ті 10, які набрали найбільше голосів, хоча багато видвігали, так само, багато, але вирішили з церкви предоставити вже мінімальну кількість кандидатів. Ми за їх проголосували, десь було біля 20 так само, брати предлагали. І ті, які набрали найбільше голосів між служителями, між братським совєтом, ті виходять кандидатами на церкву. Я розумію, що в нас дуже багато хороших є братів, способних братів. Ну, але ми не можемо всіх абсолютно вибрати. Ще одне. Я вам скажу, що в нас взагалі хороша вся церква. Хороші ви всі, брати і сестри. Благословені ви всі. Коли я дивлюсь на вас, ну, немає кого навіть виділити особливо. Я кажу, не раз така, і чую люди, кажуть, така прекрасна церква, хороші люди. Я йду з задоволенням в ту церкву. І це є правда, дуже гарно жертвують, я замітив це. Як тільки якась така нужда, особливо скрупульозна, люди жертвують 4 тисячі, 5 тисяч, 6 тисяч. В других церквах так не жертвують, хороші люди. Але саме основне, для любої справи треба віддільні люди. І ми не можемо сказати, знаєте, апостол Павло каже, що в нашому тілі є багато членів. І рука не може сказати, ну зі, ти мені не потрібна, бо ти не рука. Або око не скаже для руки, ти мені не потрібна, бо ти не око. Є різні члени. І коли ми це розуміємо і знаємо, кожен має своє призвання, кожен має якийсь дійсно свій талант до чогось. І коли ми так правильно вибираємо, тоді буде успіх і буде благословення в церкві. І там ми дивилися того, щоб ці кандидати мали слово у своїх устах, щоб не могли проповідувати, тому що в нас діакона не так, як в американських церквах, як ашери. Розсаджують людей, дивляться за порядком. В наші діакона, в нас є віддільні ашери, ви це бачите. Нас деякона проповідують Слово Боже, ходять, працюють з людьми, мають бути авторитетні, мають мати добре свідоцтво, з ними мають считатися, мають бути богобійними, мають знати Слово Боже, бо вони бісідують на основанні Писання, увіщувають, наставляють. Наші деякона моляться за дітей, ви це бачите. Наші деякона заручають пари і навіть вінчають. По просьбі молодих вони теж вінчають. Тобто все звершає те саме, що і пастира. Вони, считай, не відрізняються в нас в слов'янських церквах, особливо в нашій церкві. Ми даємо всі преимущества для деяконів. І тому ми дивилися, щоб дійсно вони соответствували цьому служенню. Хтось каже, о, цей брат дуже хороший. Я пам'ятаю, предлагали, о, ще там, коли ми були разом, декілька братів, і казали, хороші браті, правда, що хороші. Богобійні, християни, жертвені, за церкву стоять горою. Але цей брат подивився, каже, хто, я диякон? Да що ви, брати, не розумієте? Да це не моє призвання. І добре, коли скромні брати розуміють. Це не моє. Моє є друге призвання. Люблю церкву. Дійсно, вкладаю себе. Але це не моя справа. І тому я не раз так кажу, браті, коли видвігаєте кандидатів, видвігайте соответственно його призванню. І ми так і робили. Старалися, щоб дійсно вони соответствували цьому служенню, діяконському служенню. Звісно, останній раз, коли не було достатньо квоти на членського собрання, ну, правильні були замічання. Дехто казав, що ми хочемо? Мати сліпоє ізбрання? Да ми навіть кандидатів не бачили, не знали. Тоді ми кажемо, хорошо, ми представимо їх. Перед членським тиждень, не забудьте за недільку часу, за тиждень, правда? Будете всіх їх сьогодні бачити, ми їх представимо вам. Ви їх подивитеся. Може, хтось ще не всіх знає. Бачите їх за кафедрою, а не знаєте, а як то їх фамілія, ім'я, хто вони є, а хто їхні жінки. Ми жінок покажемо. Сьогодні ми їх представимо, покажемо вам, а в слідуючу неділю ви прийдете і будете за їх голосувати. На п'ятницю об'являємо пост і молитву, серйозний пост і молитву, що ми прибули в пості і молитві і сказали, Господи, дай нам мудрості, дай нам ведення, дай правильне розуміння. Якщо треба, навіть во сні вкажи нам і відкрий нам, так ти відкривав часто, щоб нам зробити помилки, щоб ці служителя, які виберуться, були благословенні для церкви, созиданні для церкви. Ми цього бажаємо, служителя. Я бажаю, щоб ви так само серйозно відносились до того питання. Серйозно. Моліться, попостіться в п'ятницю і прийде в неділю, але прийдіть на членське собрання і проголосуйте. Добре? Добре. А зараз ми представимо всіх цих кандидатів. Так визиваю їх в алфавітному порядку. Не думайте, що якраз ми їх по рівні їхньому, да, способностях, таланті. Ні, по списку їх визиваємо. Тобто в алфавітному порядку.
так, як вони є. Будь ласка, браття, давайте будьте готові. Василюк Віктор, будь ласка, проходь до переду, щоб люди могли тебе побачитися наперед. Іди, Світлана, дружина його, проходь. Міша Грилів і дружина Іна. Міша. Я думаю, що тих братів ви вже не раз чули тут за кафедрою, не раз їх бачили. Це всі брати, які. І проходь сюди наперед, Вітя. Свята теж. Міша, проходь. Голуб Олександр, Саша Голуб і Галя. Будь ласка. Саша в хорі, теж не раз проповідує, ви чуєте. Страгаля. Карасчук Василь і дружина його, Лариса. Міша Грилів, його дружина Іна, Василюк Віктор, дружина його Світлана, Саша Голуб і дружина його Галя, і Василь Карасчук і дружина його Лариса йде.